У громадському просторі Кроп-Хаб відбувся благодійний мистецький захід «Герой без зброї». Організатори – подружжя з Херсону, пожежний рятувальник Віктор Ревенко та мисткиня Альона Мовчан. На сцені лунали авторські вірші та пісні. Під час перформансу організатори збирали донати на 3 тепловізори для пожежних рятувальників у Херсоні. Необхідна сума становить 180 тисяч 792 гривні. Кропивницький – друге місто, куди завітали херсонці з акцією. Далі її проведуть ще у 8 містах України. Де окупували Херсонщину, то ми виявили, що жодної техніки дієвої, боєздатної у нас не було. Тобто все вивезли ще. У нас 3 пожежні частини і одна частина рятувальників. То наразі ми збираємо саме на те, чого нам не вистачає. Хочеться робити щось і допомагати людям. Це те, що ми можемо. 29 тисяч 605 гривень ми вже зібрали, це менше, ніж за тиждень. Я сподіваюся, що на перший тепловізор, він коштує 60 з гаком тисяч, ось, що ми зберемо до кінця тижня і вже зможемо хлопцям передати.